Бойові дії на сході України стали менш інтенсивними. Водночас перемир'я залишається крихким. Такого висновку дійшли автори доповіді ООН з прав людини. Подробиці документу публікують уже зараз, хоча офіційно його оприлюднять пізніше. У доповіді підкреслюється подекуди, наприклад, у Луганську ситуація залишається досить спокійною. Водночас інші райони стають ареною більш активних зіткнень і бойових дій. Це, наприклад, аеропорт Донецька, населені пункти Дебальцеве, Донецьк, Горлівка, Іловайськ, Первомайськ і Щастя. Тут, стверджують ВОН, жителі потрапляють під перехресну стрілянину і перехресні артобстріли. Згідно з доповіддю, жертвами війни на сході України стали понад 3,5 тисячі людей.